Друзі, всім привіт! Щось давненько ми з вами вертуток не їли, хрумких, запашних. І сьогодні я приготую одну вертуту таку слоїсту з солоною начинкою, а одну із солодкою начинкою. І для тіста, спочатку ми ж замісимо тісто, мені потрібно 500 грамів просіяного борошна вищого гатунку. Я додаю сюди пів чайної ложки солі, додаю одне яйце, перемішаю яйце з борошном і поступово додаю воду звичайну кімнатної температури. Води взяла одну склянку, думаю, піде десь 220-230 мл на 500 грамів борошна. Замішуємо тісто спочатку, як завжди, виделкою. Я відібрала одну ложку борошна для того, щоб підсипати надалі. І додаю 1-2 ложки олії на руку та замішую вже рукою тісто. Таке тісто можна замішувати і без яйця. Тоді води піде 250 мл. А так, як в нас яйце, то пішло 230 мл води. Ну, тісто ми зібрали все. А тепер продовжимо вимішувати на столі. І мені пригодиться це борошно, яке я відібрала трішечки. Вимішуємо хвилинки 2 до однорідності. У мене цього разу сіль міленька, дрібненька, бачите яка, тому я не розчиняла в воді. Якщо ж сіль крупного помолу, то потрібно її розчинити в воді, щоб тісто не рвалося. Все тісто ми вимісили, воно не пристає вже до дошки. І нам потрібно дати тісту відпочити. Кладемо його в миску, щоб воно не приставало. Знову ж таки капнемо трішечки олійки на дно. Примастимо зверху. Накриємо рушничком або будь-якою плівкою та відкладемо, щоб тісто відпочивало. А за цей час приготуємо начинку. А в нас вчора ввечері пройшов такий добрий дощик. І подивіться, все як оживилося, все піднялося, як солдатики, вся розсада, яку ми посадили. І зараз я зберу для начинки трішки кропу та трішки листя зеленої цибулі. Підкажіть, будь ласка, що це за пташка співає? Так. Я ж тепер... І для солоної начинки мені потрібно 300 грамів кисломолочного сиру, один добрий пучок кропу та зеленої цибулі, одне яйце і сіль за смаком. На 300 грамів сиру я додам приблизно чайну ложку без гірки, а ви додавайте за смаком. До речі, кисломолочний сир можна замінити на бризю, а можна і взагалі приготувати будь-яку начинку, наприклад, картопляне пюре. Додаю солі, ось так, під ніж, бачите, без гірки. Розбиваю яйце, додаю зелень і все це залишиться добре перемішати. Ну, от і все, начинка
номер 1 готова. Для начинки солодкої номер 2 я візьму 300 грамів кисломолочного сиру, пів столової ложки цедри одного лимона, 2 столових ложки цукру. Цедру лимона можна замінити на ванільний цукор за бажанням. Розбиваю одне яйце. Додаю пів склянки розинок. І знову ж таки все добре перемішаємо. Начинки готові. І для перемащування тіста мені буде потрібно 40 грамів вершкового масла та 40 мл олії. Вершкове масло я розтоплю в мікрохвильовій печі. Поєднуємо олію з вершковим маслом. І поки ми готували начинку, підготували дека, змастили їх вершковим маслом. Тісто наше вже відпочило. Ми його ще один раз перемісимо. Далі розділимо на дві частини. І сформуємо дві кульки. Підсипаємо борошном. І качалкою розкачуємо перший шматочок тіста. Розкатуємо тоненько-тоненько. І після того, як ми тоненько розкачали тісто, змащуємо олією та вершковим маслом. Злегка підтягнемо тісто, щоб воно було трішечки тоньше, скільки нам дозволяє стіл. Придамо злегка форму прямокутника і на частину, на половину тіста викладаємо начинку. І щоб наша вертутка добре слоїлася, ми ще раз щедро ось тут, де без начинки, змастимо, щоб тісто не злипалося і було хрумке. І далі скручуємо нашу вертутку. Далі прокручуємо, так як ми викручуємо білизну злегка, без фанатизму. Особливо підтягуємо кінчики, щоб вони не були дуже такими товстими. Та скручуємо вертутку. Кінчик підгинаємо під низ. Деко я змастила вершковим маслом. І дамо тісту злегка відпочити, а потім його розрівняємо по декові. А зараз це солодкою начинкою, а зараз будемо так само робити вертутку з солоною начинкою. Знову злегка розтягнемо спочатку серединку, а потім краї. Тісто зробили ось таке тоненьке. Бачите, воно навіть просвічує руку. І тепер знову ж так само викладаємо на половину начинку. Розрівнюємо лопаточкою. І тісто, яке залишилось без начинки, ще змастимо жиром. Далі все так само скручуємо, як і першу солодку вертутку.
розкручуємо, підтягуємо кінці, щоб не були товстими, та скручуємо равлик. Викладаємо в деко. І я злегка ось так їх приплюсну. Духовку вімкну на 200 градусів. І як духовочка розігріється, відразу відправимо вертутки в духовку. Попередньо змастивши олією з вершковим маслом. Моя духовка випікала вертути 45 хвилин. Я їх тільки міняла місцями. Викладаємо їх в блюдо або в тарілку. Подивіться, які вони слоїсті та хрумкі. Що неможливо їх навіть от і перекласти. Подивіться, яке листкове тісто. Бачите? Дуже смачно. Навіть ще не скуштувала, вже знаю, що це буде смачно. Цю вертуту, що з солодким сиром, ми зовсім трішечки підсипемо цукровою пудрою. Все, це в нас буде до чаю. Космос, тебе навіть не підняли вертути. Ану, давай, уступай. Давай. Ще раз покажу вам, подивіться, як вона хрумтить. Яка вона слоїста, та як же ж вона розсипається. Це дуже смачно, але ж іще гаряча. Друзі, ну ви, мабуть, догадуєтесь, що це смачно. Не буду вам наганяти апетит. Хоча, якщо вам сподобалась вертута, ставте вподобаєчку. І після того, як ви поставили вподобаєчку, швиденько біжіть на кухню та місіть таке тісто. Показала вам в розломі ось вертутка, яка солона, зелені у нас. Ну і покажу, щоб не говорили, що не показала в розломі вертутку, яка в нас до чаю буде. Ось така з родзинками та з солодким. Це дуже смачно. Солону вертутку ми будемо їсти зі сметанкою, солодку з чаєм. Ну і всім нашим глядачам бажаємо смачного. Всім бажаємо мирного неба. І пока-пока. Підкажіть, що це за птичка так радіє життю?